Дорогі українці, українки, сьогодні в Одесі зустріч з прем'єр-міністром Греції. Разом вшанували пам'ять загиблих від удару російського шахеда 2 березня. Діти, дорослі, цими днями відбулись церемонії прощання. Вічна пам'ять усім жертвам російського терору. Головним питанням на перемовинах з прем'єр-міністром Греції була, звичайно, наша оборона, наші можливості в активних діях та у захисті ППО. Безумовний пріоритет, як і в перемовинах з іншими партнерами. Систем ППО та можливості виробляти зброю для захисту у світі достатньо. Зброя потрібна тут, щоб рятувала життя людей. Рішення потрібні зараз, не колись, а для людей, які щодня і щоночі витримують терористичні атаки. Тільки за минулу ніч, тільки проти Одеси було 20 шахедів. Сьогоднішній ранок – чергова ракетна атака проти міста. Є поранені, є загиблі. Потрібно більше захисту. Я говорив сьогодні з прем'єр-міністром Греції Міцотакісом про те, як тут на півдні України можна посилити наших людей, будуть перемовини із іншими державами та лідерами. Ми дуже цінуємо кожен прояв допомоги, провів сьогодні оперативну нараду з місцевими керівниками, обласною владою, також урядовцями, щоб надали всю необхідну допомогу людям, які втратили житло від російських ударів, втратили документи. Потрібно, щоб це була достатня допомога і швидка. Я вдячний усім, хто підтримує людей зараз, кожному, хто допомагає, хто береже тут в Одесі, в усіх наших містах максимум нормального життя. Нічого Росія не має здобути своїм терором. Я дякую усім, хто б'ється заради наших людей і держави. Я дякую кожному і кожній, хто працює заради України та в Україні. Я дякую Одесі, усім, хто береже нашу Одесу, хто захищає місто, усім, хто працює в місті, забезпечує робочі місця для людей. Дякую кожному у світі, хто допомагає. Ми обов'язково вистоїмо, захистимо нормальне життя. Слава Україні!